Православна церква України з 1 вересня переходить на новий юліанський календар. Це рішення ухвалив помісний собор на чолі з предстоятелем церкви митрополитом Київським і всія України Епіфанієм. Його перебіг відстежувала Ганна Рибалка, наша кореспондентка. Вона зараз на зв'язку зі студією. Ань, вітаю. Розкажи про рішення помісного собору і як взагалі проходило засідання. Катю, вітаю. Ну, власне, рішення помісного собору, про яке стало відомо от кілька годин тому, воно не стало сюрпризом ні для священнослужителів, ні для вірян, тому що 23 травня цього року, власне, священники збиралися на архієрейський собор, і от там уже вище духовенство ухвалило таке принципове рішення про те, що з 1 вересня буде перехід на новий юліанський календар. А от сьогоднішнім уже рішенням на помісному соборі, який відбувся у стінах Софії Київської, вже стало відомо, що вже остаточно затвердили такі наміри. Отже, з 1 вересня українці православної церкви, вони будуть відзначати, наприклад, Покрову не 14 жовтня, а 1 жовтня, Святого Миколая не 19 грудня, а 6 грудня. Ну, і також зміняться дати водохреща та інших свят. Єдине, що нерухомими залишаються так звані пасхальні свята. Давайте послухаємо детальніше про це митрополита Епіфанія, предстоятеля ПЦУ. Покрова не буде святкувати 14 травня, а перенесено на 1 жовтня. На 1 жовтня, бачите, я вже на 1 жовтня. Тобто відбулася вже зміна навіть на законодавчому рівні. Був прийнятий відповідний закон. Також вже було прийнято стосовно Різдва, що тільки 25 грудня буде вихідний день, тобто державне свято. І щодо святкування Дня Державності, ми святкували 28-го, тобто і завтра будемо святкувати вже востаннє, 28 липня. Це свято також перенесено вже на згідно нового стилю. Щоб не було певної плутанини, я думаю, що ми вже остаточно перейдемо разом із українською державою, з українським народом, будемо святкувати всі свята, які важливі такі для українців, разом. Помісний собор – це найвищий орган церковної влади. Тобто його рішення фактично зацементовує от таке рішення принципове саме Православної церкви України. Ну, збирається такий помісний собор раз на 5 років. І от сьогодні рішення про календарну реформу, так звану, воно було не єдиним. Також розглядали ще статут Православної церкви України. Як пояснили нам священнослужителі, вище духовенство, що йдеться про те, щоб розширити статут 2018 року, коли відбувся перший об'єднавчий собор, ну а тепер уже прописали для священнослужителів правила більш розлого. Ну і, звісно, сьогодні найбільше коментували нам митрополити, представники єпархії з різних регіонів, які сюди приїхали. Рішення, говорять, що воно було одностайним, додам, що воно було майже одностайним, тому що зі 161 делегата та представників єпископату проголосували за перехід на нову календарну реформу, 156 делегатів, 5 виставилися проти. Про таке рішення давайте послухаємо тих, хто був всередині цієї події. Давайте не будемо говорити, від чого ми відходимо, ми краще скажемо, куди ми йдемо. Ми поєднуємося в традиції святкування і календаря з європейськими країнами, з православними країнами, котрі вже відзначають, приєдналися до новоюліанського календаря і вже відзначають це свято. Говорити про Росію, хай в Росії говорять про Росію. Ми будемо говорити про те, куди ми йдемо. Ми йдемо до нормального, цивілізованого, церковного, європейського життя. Це історичний момент, коли напередодні вшанування князя Володимира українська церква відбулася, сформована, тому що ми згадували про приїзд Вселенського патріарха до України свого часу, і ось він на цій площі перед собором звершував це богослужіння. Ми згадували сьогодні всіх капеланів, ми сьогодні заспівали вічну пам'ять всім, і згадали всіх воїнів, які полегли за батьківщину нашу Україну. Також його просвященство, блаженніший митрополит Епіфаній, прокоментував історію з приєднаннями релігійних громад від
Української православної церкви Московського патріархату, власне, до ПЦУ. Він назвав цей процес поступовим і еволюційним. Також його запитали, чи ведуться якісь перемовини, чи переходять, власне, представники Московського патріархату до Православної церкви України. Він сказав, що вони, більшість із представників цієї релігійної організації, вони ставлять до ПЦУ такі вимоги, на які Православна церква України нікуди, ніколи не піде. І, власне, тому важливо, щоб цей процес переходу священників від ворожої релігійної структури, представництва РПЦ, він відбувався саме еволюційним шляхом. І сказав, що 2000 релігійних громад, за словами Епіфанія, перейшло останнім часом до структури саме ПЦУ. Катю. Дякую дуже тобі, Аню. Ганна Рибалка була з нами, кореспондентка «П'ятого». Вона відстежувала події помісного собору. Одне з головних рішень – це те, що Православна церква України з 1 вересня переходить на новоюліанський календар. Відповідно, всі свята церковні будуть відзначатися за цим новоюліанським календарем, окрім пасхальних, які так і залишаються на тих датах, які визначає церква. Ну і про спорт трохи. Українські спортсмени зможуть брати участь у тих міжнародних змаганнях, де росіяни і білоруси виступатимуть у нейтральному статусі. Про це в коментарі «П'ятого каналу» заявив міністр спорту Вадим Гутцайт. Натомість українцям заборонено змагатись, якщо росіяни і білоруси представлятимуть свої країни і виступатимуть під своїми прапорами. У цьому разі відповідальний за участь української команди має заявити протест організаторам спортивного конкурсу. Я рахую, це поразка на спортивному фронті. Для мене це принизливо, образливо, і я рахую, що це недопустимо. Якщо наша держава вирішила, що так можна, значить так можна. Для мене, в принципі, це ну і для кожного українця, напевно, не дуже добре, що все ж таки якимось чином вони будуть присутні на міжнародних змаганнях. Треба виходити на килим, на площадку і там доводити, що ми сильніші. Нашим спортсменам потрібно допомагати зараз в спорті, там, де не буде російських прапорів, там, де не буде російських символік і білоруських. І нашим спортсменам потрібно отримувати ліцензії. Я впевнений, що всім було приємно зараз на Європейських іграх, коли наші спортсмени кожного дня піднімали наш прапор. Час і новин на цьому. Поки що вся інформація. Ви залишайтеся з «П'ятим» далі. Ми за кілька хвилин повернемось до розмовних студій і трохи поговоримо про підсумки і, можливо, якісь новації тих масованих ракетних атак Російської Федерації по мирним українським містам, які були цими днями, тижнями і навіть цієї ночі. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube «П'ятого каналу» і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!